Василь Царук – студент другого курсу, однак професією володіє відмінно. Він вже навіть проводить майстер-класи. Дізнається, що полюбляє суші і вірить, що міг би претендувати на перемогу у майстер-шефі. Я з цієї професії ще з дитинства хотів оволодіти. Мріяв, так. І мене на це наштовхнув один мультик. Називається «Рататуй». Я побачив, як там готують кухарі, і хотів стати таким самим, як вони. Тішиться своїми вихованцями і майстер виробничого навчання. Вона каже, що дітлахи із задоволенням готують смачні наїдки. А тепер на новій кухні це робити стало зручно, а головне – якісно. Дуже комфортно працювати, це дуже полегшує роботу, нове остаткування. Можна дуже гарно розмістити усе і весь інвентар. Дітям набагато стало зручніше працювати. Професія кухаря затребувана в суспільстві, тому дітлахи повинні готувати на якісному приладі. Далі в училищі планують збільшувати та закуповувати лише професійне обладнання. Для того, щоб наші діти могли швидше адаптуватися у середовищі безпосереднього виробництва, аби вони могли оправдати довіру, показати належний рівень підготовки, відповідно, ми повинні теж перебудовуватися і забезпечувати вимог державних стандартів і програм для підготовки кухарів-кондитерів. Приїхав на відкриття і керівник департаменту освіти та науки Прикарпаття. Каже, що вже неодноразово смакував страви випускників місцевого ліцею у закладах харчування області, держави та навіть за кордоном. Додасть кожному студенту майстерності та впевненості у собі. Нам важливо, щоб збереглася мережа, нам важливо, щоб було відповідне матеріально-технічне забезпечення. Тут спільні кошти і самого закладу, і бюджету області, де ми говоримо про те, що ми повинні зробити таку матеріально-технічну базу, щоб вона була не відрізнялася від тої, на яку учні потім, як випустяться, підуть працювати. Перед відкриттям для гостей провели невеликий майстер-клас. Потім всі мали нагоду продегустувати вироби студентів, які приготовані на новому обладнанні. Ізотинія Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».